Я Ігор Рущенко і буду модерувати першу панель дискусійно. Ми запросили низку спікерів, відомих політологів, соціологів, істориків. А тема, яка виноситься на обговорення – ідентичність людини як об'єкт ідеологічного протиборства. Ну, власне, я анонсував, що ми не будемо торкатися поточних подій, хоча вони будуть теж, я думаю, в матриці нашої дискусії. А ця проблема, вона лежить в основі, я так думаю, нашого протистояння з Російською Федерацією і тих подій, які почалися не тільки з 2014 року, а тягнуться вже сторіччями, і від вирішення такої кардинальної проблеми, як українська національна ідентичність, я буду от зараз в вступному слові казати про політичну націю, про політичну ідентичність, без чого не може існувати жодна з країн. Але почну з цитати, яку я дуже полюбляю. Це вона належить російському відомому філософу Георгію Федотову. Написана була вона в далекому 1928 році в одній з публікацій, виданій в Парижі, а цей філософ втік від більшовизму, потім він втече від нацистів. Ну, взагалі-то, нібито людина свободолюбива і ніяк не вродолак. А от що він пише. Ми присутствуємо при бурном і чрезвичайно опасном для нас процесі. Зарождення нового українського національного сознання, в сущності нової нації. Вона ще не родилась окончательно. Ее судьбы еще не предопределены. Убить ее невозможно, но можно работать над тем, чтобы ее самосознание утверждало себя как особую форму русского самосознания. Ну, власне, добре, що він каже, що не можна вбити. Це чим відрізняється російський, так би мовити, гуманіст від, наприклад, такого ж професора, філософа і соціолога, як Ігор Дугін, відомий, який в 2014 році закликав вбивати українців. Як він казав, вбивати, вбивати, ще раз вбивати, це я вам як професор кажу. Ну, як бачите, це така дилема, це вічне питання російської інтелігенції, яка спотикається, так би мовити, об Україну, об українське питання. Я, може, парадоксальну річ скажу, я її один раз вже висловлював, ще другий раз. Мій рецепт закінчення гібридної війни. Ну, от була нагода, до речі, оці вибори поточні. Коли б усі громадяни України, виборці взяли б і проголосували б за патріотичні сили. Не потрібно жодного додаткового долара чи гривні, озброюватися, вмирати за батьківщину. Просто підіть і поставте хрестик де завгодно, але не напроти проросійських партій і сил. І що відбудеться? Наступного дня в Кремлі буде, я думаю, абсолютний шок, скандал, а може і поодинокі постріли в кабінетах, тому що вся велика праця по приєднанню України до Росії в один момент буде зруйнована. Але такого не відбувається. І останні вибори показали, що от ця ОПЗЖ, а це абсолютний індикатор, я вважаю, неприєднання, так би мовити, суб'єктивно
до української ідеї, до української політичної нації. Оця сила на півдні, на сході знову здобула, ну як знову, це менше, ніж тоді, коли тут панувала партія регіонів, але в деяких містах до 30% бере ОПЗЖ. Я називаю цю ситуацію лаг ідентичності. Це моя, так би мовити, ідея, термін, ну, беру в лапки, тому що він не є вживаним, лаг ідентичності, тобто розрив між двома боками політичної національної ідентичності, об'єктивною стороною і суб'єктивною стороною. Кожна ідентичність має, я вважаю, ці ознаки. Належність людини до певних там субстанцій, соціальних груп, взагалі та ідентичності багато. І психологічне переживання. Тому що ідентичність має суб'єктивний бік, як людина ставиться, ну, до належності певної, до того, що вона є членом соціальної групи. І об'єктивна сторона – це те, що люди мають громадянство. Люди живуть в Україні, займаються бізнесом, сплачують податки, мають ці політичні громадянські права, неурізані, без усілякої дискримінації, отримують пенсії, соціальне забезпечення. Тобто об'єктивно і в очах, до речі, спільноти світової, за кордоном, ці люди сприймаються як українці і асоціюються з українським прапором. Але суб'єктивно, так би мовити, в своїх переживаннях, багато не всі поділяють українську політичну ідентичність. Я зараз кажу саме про політичну або громадянську ідентичність. Чому це так? Чи була можливість розвинення політичної ідентичності до здобуття незалежності? Мабуть, ні. І Георгій Федотов, мабуть, завчасно переживав, тому що більшовицька влада робила все можливе, аби українська політична ідентичність не формувалася. Так, Україна сприймалася як частина Радянського Союзу. Україна сприймалася як територіальна спільнота, як етнографічна особливість. Там в межах, пам'ятаєте, були Дні культури в Москві, обов'язково ансамбль Вірського, там вони танцювали гопак, співали. Це нормально сприймалося. Але не політична автономія, окремішність чи ідеї якихось політичного гатунку. І це існувало до 91-го року. Власне, з 1991 року бере старт формування української політичної нації. І от тоді ми чекали, що цей процес піде доволі швидко, але він може не набув такої потужності і стрімкості, як нам би цього хотілося. І, власне, ми бачимо структуру української політичної нації дуже неоднорідну. Є ядро, є периферія. І ми бачимо, що у нас є люди з органічною, такою безконфліктною ідентичністю. Є люди, які взагалі без політичної ідентичності, тому що це вища ідентичність, не всі набувають цих ознак вищої ідентичності. І є люди з дуже конфліктною ідентичністю, які, власне, мають об'єктивні ознаки, але не мають розвинених суб'єктивних ознак, і тоді виникає цей лаг ідентичності. Ну, власне, час може це лікувати. Я так сподівався, що це ядро, воно дійсно поступово розширювалось, ядро органічної ідентичності. Проте трапився 2014 рік. Власне,
Національна ідентичність українців завжди була об'єктом ідеологічної боротьби. А сьогодні це об'єкт, власне, гібридної війни і її м'якої так званої складової. Власне, за що йде боротьба? Головна боротьба йде на культурному фронті. Головна боротьба йде за те, ну, з точки зору Кремля, аби Україна не стала ментально, психологічно незалежною. Це буде повна поразка. До тих пір, поки вони бачать результати таких от виборів, у них є мотивація продовжувати гібридну війну проти України.